Жахливий кінець або жах без кінця. Такою бачить політичну ситуацію у державі народний депутат України від фракції «Наша Україна. Народна самооборона», заступник голови партії «Єдиний центр» Леся Оробець. Політик вирішила поділитися власними враженнями від подій, що відбуваються у парламенті, та висловити позицію своєї фракції на зустрічі з представниками місцевих засобів масової інформації. Те, що нині відбувається у стінах Верховної Ради, є демонстрацією того, як люди домовляються і потім ці домовленості порушують. Головна проблема, на думку народної обраниці, у тому, що окрім цього порушуються обіцянки, що їх свого часу політики давали виборцям. І мені завжди було дуже-дуже цікаво, де там межа між політтехнологіями, між тим, що люди повірять красивій картинці в телевізорі, повірять в гасла, в новий одяг, в нові зображення. І де той момент, коли люди починають думати власною головою, а не телевізором. І для мене цей момент є критичним. Дострокових виборів у фракції «Нунц» не бажають, наголосила Леся Оробець. Мотивують тим, що народ втомився від подібних струсів. Щодо виходу із коаліції, то на це були свої причини, зазначила вона. Було прийнято рішення на фракції «Наша Україна». Після того, як ми 5 разів в підряд 2 вересня, першого сесійного дня, намагалися достукатись до наших партнерів по коаліції, обговорити з ними, прийняти спільне рішення, домовитися, виходити в зал спільною позицією. Коли це все було відвергнуто, коли було проголосовано ряд законів, про які не те, що не домовлялися, які були внесені і написані буквально на колінах, після того було прийнято таке дуже важке, я вам скажу, рішення про вихід з коаліції. Окрім вищевказаної низки законів, зазначила представниця єдиного центру, колишні партнери відмовилися підтримати проєкт рішення щодо подій у Грузії. Ні один із 5 його варіантів, які запропонували нунцівці, їх не влаштував. БЮТ і партія регіонів стаються ближчими одне до одного, констатувала Леся Оробець. На її думку, існує висока ймовірність того, що саме вони разом із комуністами утворять нову коаліцію. У нашій Україні народній самообороні готові розглянути можливість свого повернення, але це відбудеться за абсолютно нових умов. Я не переконана, що я і мої колеги по фракції, які проголосували в ту ніч за розрив, за вихід з коаліції, готові повернутися в ту саму коаліцію, яка була до цього моменту. Ми не готові нести відповідальність за владу, коли нас не чують, коли фактично відбувається, про одне домовилися, інше абсолютно відбувається в залі. Заступник голови єдиного центру відповіла на запитання стосовно подальшої долі своєї партії. У деяких ЗМІ з'явилася інформація, що сам президент начебто оголосив про необхідність її розформування. Йшлось не про засідання фракції, йшлось про зустріч з президентом, яка відбулася в, якщо не помиляюсь, минулий четвер, на якій були присутні більшість представників фракції. Так йшлося не про розформування єдиного центру чи не про розформування будь-яких інших політичних партій. Йшлося про об'єднання, про створення єдиної партії. І в даному випадку скажу, що єдиний центр абсолютно готовий до цього процесу, і ми готові виступити в цьому процесі єдиним центром. Одночасно проводити парламентські і президентські вибори недоцільно, переконані у фракції «Нунц». Ваші політичні і опоненти, і ще поки що партнери заявляють, що було б непогано провести як вибори парламенту, так і вибори президента. Бачите, наші політичні партнери, знов не порадівши з нами, пропонують щось. Прес-конференцію Леся Оробець завершила тим, чим почала. Вона ще раз закликала українців думати головами, а не телевізором.